Нога на витяжці, знеболюючи за розкладом та кілька тижнів без руху. Подвійний перелом зі зміщенням шестикласник Данило отримав під час гри у футбол на шкільному подвір'ї. Після занять діти вирішили скоротити час, поки чекали на розвезення додому. 11-річний хлопець послизнувся та впав, а на нього зверху ще й десятикласник. Перелом обох костей лівої голені, в середній треті більшоберцевої, а нижній треті малоберцевої. В настоящее время проводится лечение скелетного тяжения, так он пролежит недели 3 до образования первичной костной мозоли. Потом мы будем ему накладывать гипсовую повязку и поедет на амбулаторное лечение домой. Коли автобус під'їхав, усі діти побігли до нього, а Данило лишився лежати просто неба. Відсутній шестикласника помітив його товариш, попросив вихователька супроводу вернутися та пошукати хлопця. Сам Данило пригадує, лежачи на футбольному полі, зміг самотужки зателефонувати бабусі. А коли прийшла вихователька, покликала старшокласників, щоб допомогли перенести хлопця. А то ж це ушиб, а коли мені почали брати на руки, то мені почався козачка тричати, наче пасив ноги влачитися, і потім я зрозумів, що це перелом. Я говорю, щоб вони мене не трогали, а вони просто мовчали далі. Батьки хлопця переконані, інцидент намагалися приховати. І додають, зміщення ноги можна було б уникнути, якби Данилові надали своєчасну та правильну медичну допомогу. Втім, перелом не зафіксували та навіть не викликали швидку. Просто би хотіли винести за предели школи. Зміщення у нас костей, тому що, я так розумію, учитель не сильно освідомлений в першій допомозі. Почали переміщати дитину. Не вызвав при этом ни скорую, ничего не предприняв, хотя мы по телефону просили не трогать. Бібліотекарка, яка й працює за сумісництвом вихователем супроводу, пояснює, хотіла лише перемістити дитину з холодної землі на лавку. Одразу зателефонувала батькам та адміністрації школи. Швидку не викликала, адже розгубилася. А от надавати першу допомогу не вміє. В школі медсестра цим, в принципі, займається, я не знаю, як там. Як я могла позвонити батькам і тут же винести за межі школи дитину? Це як взагалі виходить? Я вважаю, це все лож, і моєї вини в цьому ніякої немає. А от чому медпункт о 3-й годині дня виявився зачиненим, в адміністрації школи пояснили так. Одна медсестра, 8-годинний робочий день, вона працює з 6 годин ранку, вона випускає автобус на лінію, дає дозвіл водієві, зробимо їй обідню перерву, для того, щоб вона більша була обідня перерва, щоб вона хоча б до 3 годин, поки ми дітей відправимо зі школи, особливо під'їзд, тому що в нас багато дітей на під'їзді, то вона попрацює до 3 годин. Бібліотекарка вже повідомила, що відмовляється залишатись вихователем супроводу, а у школі оголосили збір коштів для лікування Данила. Попереду щонайменше кілька місяців реабілітації. Тим часом батьки хлопця звернулись до поліції з вимогою розібратися, чи було недбале ставлення до роботи вихователя. Анастасія Дементь, Олександр Пережилін, Перший міський.